Псевдореферендум, псевдовибори, а отепер і псевдоперепис. У Криму вирішили порахувати населення. Водночас результати перепису на замовлення Москви піддають сумнівам. Адже таким чином Кремль буде намагатися продемонструвати світу, що більшість на півострові – росіяни. Тож, як рахують і як залишитися українцем у Криму, дивимося далі у сюжеті. Короткий інструктаж і роздача портфелів з анкетами для тих, хто буде перераховувати кримчан. Ведете совместне хазяйство, питаєтесь в місті. Але перепис більше схожий на допит, ніж на опитування. Эта перепись создается не только, чтобы понимать, какая численность населения здесь проживает, но и чтобы доказать, что действительно русских здесь проживает больше, чтобы потом составить о Крыме вот такой общенациональный портрет, что Крым – это территория исконно русская. Під час окупації Криму з півострова на материк виїхали майже 19 тисяч людей, а неофіційно – удвічі більше. Їдуть переважно до столиці. Для кримчан на центральному вокзалі червоним по білому написано, хто вирішить їхні питання. Але тут переселенців лише проінструктують і направлять у соцслужбу за шестимісячною компенсацією. Про видачу казенних гривень Кабмін відрапортував, але гроші у руки переселенцям з півострова досі не дають. Чому, ми намагалися запитати представника управління соцзахисту, той замість відповіді просто втік. А кримчани все прибувають і прибувають. Сімферополь, Феодосія, Алушта, Ялта. Керч. Кримська прописка в українському паспорті тепер немов клеймо. Кредит, депозит, банківський переказ. Про це кримчани, у яких в серці досі Україна, на материку можуть навіть не думати. 4 тисячі підприємців не в змозі досі нормально запустити бізнес. Намагаються пристосуватися до нових реалій і на півострові. Родители, вот они, допустим, они очень долгое время не хотели принимать гражданство России, но им пришлось, потому что имущество на них. И если они не примут гражданство, отберут просто это имущество. Кримські пенсіонери змушені брати не тільки російські паспорти, але й пенсії, адже за українськими треба виїжджати на материк. Ви собі не представляєте, що іноді відбувається на границі? Як пограничники просто виворачують ці сумки для того, щоб знайти другий паспорт. Якщо вони знаходять російський паспорт, они в украинском ставят штамп, въезд в Украину запрещен. Если нас изолируют вообще, на душе, знаете, неспокойно все равно. Назватися українцем під час нинішнього псевдоперепису в Криму майже подвиг. Та чи багато виявиться таких героїв? Каждый новый закон – это очередной забор между нами и нашим собственным государством. Зачем это делать? Зачем нас пихают постоянно в объятия России? Я уже такую аналогию придумала, знаете, когда из каких-то закрытых дверей пытается человек выбраться, а его еще и камушком с этой стороны подпирают. Вот это сейчас такая позиция Украины. По сути, опитування, яке закінчиться наступного тижня – це боротьба Києва і Москви за серця кримчан. Останнє використовує заборонені прийоми, закрила всі україномовні школи, залишивши в деяких лише клас. Тепер черга за підручниками українською. Ось як вчинили в одній зі шкіл під Сімферополем. Часть книг были, скажем, аккуратно упакованы и уложены в книгохранилище, а часть были отправлены в макулатуру. Та Росія особливо не приховує справжньої мети перепису. У Держдумі, не соромлячись, заявляють, це легітимізація березневого референдуму. Мовляв, подивіться, як демократично і законно відбулося воз'єднання з Кримом. І тут уже не до долі окремих його жителів. Ольга Сас, Олена Механік, телеканал Інтер.